через досліди до розуміння значення води для людини. У Житомирському ліцеї номер 26 під час інтерактивного уроку курсу «Пізнаємо природу» учні 5 класу вчилися очищати воду та дізнавалися, як раціонально використовувати її у побуті. Школярі розповіли, що їм цікаво брати участь у дослідах з водою. Мені дуже подобається цей урок, тому що сьогодні я дізнався багато нового про те, як треба економити воду, як треба заощаджувати, як відбувається фільтрація води. І сьогодні ми розмовляли про Міжнародний день води. Я зробив висновок, що потрібно берегти воду. Я багато чого нового дізналася, і мені сподобалося на уроці тим, що ми робили багато, експерименти, розповідали всякі презентації і віршик розказували. Експерименти з водою допоможуть дітям у подальшому вивченні інших природознавчих наук, каже вчителька Ірина Джигірей. Курс «Пізнаємо природу» передбачає експерименти і досить часто використовуються як демонстраційні, так і з безпосередньою участю діток на уроці. Їх участь в експерименті важлива, тому що вони мають застосовувати свої знання, і що написано в підручнику, має бути підтверджено дослідом, адже в них попереду і курс біології, хімії та інших природознавчих наук. Досліди під час вивчення курсу «Пізнаємо природу» триватимуть упродовж усього навчального року. Тетяна Дукач, Тетяна Беляк, Суспільне, новини Житомир.